Знаєте правду? Люди не хочуть схуднути або схуднути. Є набагато глобальніша проблема в кожному, хто хоче схуднути. Багато людей думають, які худенькі, які виглядають, в принципі, естетично. Так, вони, можливо, не мають там мізевого корсету, але вони виглядають досить таки худими, так, худощавими. Бодібілдери ще їх називають дрищами. Ну, в даному випадку мене теж можуть легко називати дрищом, тому що в показниках бодібілдингу так мені не вистачає кілограм 30-40 додаткової м'язової маси. Тобто, давайте зразу зрозуміємо, як бачать ці люди, які є худі, тих людей, які є повні. Їм просто бракує перейти на здорове харчування. Їм просто бракує додати активності. Ви серйозно? Це те саме, знаєте, як казали колись от в техніках продажу. Дуже чіткий аргумент. Кажуть, ти повинен взяти і продати не дрельку, а дирку клієнту. Для того, щоб він міг повісити туди свою картину. Йому не потрібна дрелька. Дрелька – це як лише механізм. Так давайте подивимось, чому людям не потрібно худнути? Чому люди не хочуть худнути? Вони просто хочуть бути у формі. Тобто вони хочуть здобути якесь тіло по певних причинах. З супроводу моїх учасників клубу я виділяю три основні причини, чому люди хочуть змінити своє тіло. Перше, це основна мотивація якась внутрішня. Так? Наприклад, хтось розводиться там, хтось розстається зі своєю дівчиною, або дівчина розстається з хлопцем. І вони хочуть удосконалитись, пробити свій застій, пробити свій показник на новий рівень. Пробити так, щоб було видно, і щоб інша половинка сказала, боже, я бачу його, він почав трансформуватися, або я бачу її, вона почала змінюватись. Також, по-перше, я включаю людей, які хочуть просто виходити і естетично виглядати на пляжі. Вони хочуть привертати увагу до себе людей, які приходять повз, які йдуть туди, і вони дивляться таким поглядом захвату. Від більшості клієнтів, які досягають цих результатів трансформації, я деколи отримую коментарі, Ростик, знаєш, а справді на мене дивляться красуні, або якась дівчина каже там, яка була в клубі, на мене хлопці більше звертають увагу в спортзалі, це була моя мрія. Це перший пункт, який дуже простий. Дуже простий. Другим пунктом люди звертаються до мене, тому що вони вже старші і вони розуміють, якщо вони не почнуть закидувати оце, що в них було раніше, вони тільки будуть себе знешкоджувати. Можна так сказати, вони будуть себе вбивати. Таким чином вони звертаються у клуб для того, щоб збільшити свій енергетичний потенціал для своїх справ, для своїх удосконалень, для свого такого, знаєте, пробивного руху вперед. Тому що особливо це торкається чоловіків. Жінки, які приходять, вони переважно по третій причині, про яку я пізніше розкажу. Тому завжди оцініть собі, яка причина є мотивацією для вас. Тобто вам не потрібно схуднути, вам не потрібні харчування, дієти, щоб схуднути. Вам потрібно схуднути для того, щоб реалізувати вашу мету, реалізувати вашу мотивацію, яка у вас є всередині, в серці. Те, що вас не влаштовує зараз, зробити і масштабувати. Масштабувати результат, який буде приносити вам задоволення кожного дня. Ось такий перший пункт, другий пункт. А який ж пункт третій? Люди приходять до мене з різними відхиленнями по здоров'ю. Вони кажуть, Ростик, в мене є це відхилення, я з лікарями, але я не можу схуднути. Бували й критичні випадки, коли до мене приходила людина з діабетом першого типу. Я кажу, давайте спробуємо, але може бути гіпоглікемія. Тобто, виходить так, що ми з нею справді доводили організм до гіпофункції. Так, ми тоді підтримували солодощами і тому подібне. Але це вже крайності. В більшості випадків приходять з такими більш-менш адекватними, які можна вирівняти проблемами. Там гіпофункція щитовидної залози. Вони приходять, бо вони відчувають повністю апатію енергії. Можливо, на фоні високого стресу починає дивитися накопичення жиру печінкове або надмирникове. Так. Дуже велика кількість проблем, яку люди хочуть вирішити. Тому що вони приходять до лікарів, і обов'язок лікаря їм допомогти втримати або, можливо, трішки покращити за допомогою медикаментів. Вони прописують якісь там дієти, як вони називають, стіл 7, стіл 9, стіл 1, стіл 10, стіл 11. Тобто є спеціальні шаблонки, але шаблонки для всіх не працюють. Хтось має гіпофункцію щитовидки, і в нього ще на цьому фоні погано працює, наприклад, процес глюконеогенез. Що тоді буде відбуватися з цією людиною? Ви знаєте, тобто, якщо ви дивились мої ролики, ви маєте бути в курсі. Тобто я зараз загально не буду поглиблюватись туди. Але це є третій пункт, коли людини мотивація є скинути кілограми. Деякі люди сидять на своїх пігулках також роками, вони тільки набирають вагу. Вони кажуть, я втрачаю контроль, я втрачаю демотивацію, Ростику, давай спробуємо нутриціологію. Я тоді працюю, стараюся синергії з їхніми лікарями допомагати їм з тими медикаментами, які вони приймають. Так, в більшості випадків там діабет типу 2, гіпофункція щитовидної залози,
печінкове, наприклад, ожиріння. Були люди після інфарктного стану, так? Тобто ми з ними спускали холестерин, особливо ліпідопротеїн низької щільності. Завжди пізнавайте себе, в чому може бути ваша проблема, де вона закопана, де ваша проблема може дати мотивацію для вас. Вам не потрібно харчування корисне, вам не потрібні дієти, вам не потрібні тренування, вам потрібна реалізація вашої мети. Сконцентруйтесь на це і дійте, довіряйте себе і свої кроки, по-перше, самому собі. Так? Тобто собі довіритись тоді, коли ваше серце скаже, от я довіряю собі, ви зможете тоді покластись на експерта. Так? До мене звертаються люди, тому що вони там довго за мною слідкують, вони мене довго знають. Дехто приходить по рекомендаціях. І це все будує таку довіру, тому що вони полюбили себе, вони довірились мені, і ми рухаємось з ними. Так, не кожному це дано. Багато людей може здатися, тому що в їхніх метах, тобто в їхніх цілях, немає адекватності, немає цього променю фактичного, на якому вони стабілізуються. Тобто немає тої дирки, на яку вони хочуть повісити картину. Вони просто хочуть схуднути або просто набрати. Це так не працює. На жаль, ви так не протримаєтесь. Я дякую, що ви подивилися це відео. Якщо вам сподобалося це відео, ви знаєте людей, яким важко в таких моментах, в таких періодах, будь ласка, діліться цим відео. Поділіться тим, кому зараз воно потрібне. Підтримайте його. Дай Бог, щоб вам це повернулося сторицею в мільйони разів, тому що ми з вами будемо рухатись пліч-опліч. Якщо ви слідкуєте за моїм YouTube-каналом, це круто. Якщо ні, підписуйтесь, ставте собі нагадування, отримуйте перші відео, будемо рухатись до ваших цілей. І пам'ятайте, вам не потрібно дивитися це відео, тому що ви просто хочете схуднути чи набрати м'язову масу. У вас є більша ціль. Знайдіть її, випишіть і почніть діяти вже прямо сьогодні. Дякую вам за увагу. Гарного дня. Па-па! Воу-воу-воу! Не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.